Случі відбулася робоча нарада щодо створення об'єднаної територіальної громади. Основним каменем спотикання стало рішення громади села Здвижівки Бородянського району приєднатися до Бучанської громади. Бородянка кричить, що йде підкуп зі сторони Бучі. Тут говорять, що йде підкуп зі сторони Бородянки. Це ж наше завдання, моє як народного депутата, не дати людям розколотись на цьому об'єднанні, а навпаки стати сильніше. А завдання наше – почути кожну людину. Нагадаємо, що на Здвижівську сільську раду було подано адміністративний позов про скасування рішення щодо приєднання до Бучанської ОТГ. Мовляв, депутати чинили тиск на громаду та нав'язували своє бачення учасникам під час громадських слухань, які відбулися 22 квітня. Вони не почиталися просто з тими людьми, що голосували за Бородянку. А вони от своє мнення висказали, що вони хочуть. У нас молоді депутати. Вони не пройшли по людях, не зробили з людьми зустрічі. Депутати Здвижівки в свою чергу запевняють, що дотрималися всіх букв закону і підтримали вибір громади. Громадські слухання відбулися без порушень. Наголошую, ні одного зауваження ні зі сторони нашого районного депутата, ні зі сторони головуючого. Да, тут було що був шум в залі. Ну, це громадське слухання, це допустимо. Щоб докопатися до істини, фахівці Комітету виборців України вирішили до 5 вересня провести опитування громадської думки. Кожен повнолітній мешканець села отримує анкету із 4 запитаннями і свій вибір засвідчить власноручним підписом. Це і має розставити всі крапки над «і» та зняти соціальну напругу. Мілена Терещенко, Олександр Кравчук, Служба новин, інформаційна агенція «Погляд». Yeah.